Справа в тому, що тема ангелів є бездонна. Я це зрозумів ще, коли 10 років тому придумав ідею зробити виставку про ангелів. Але я не думав, що вона настільки бездонна, навіть враховуючи той матеріал, який є в українських музеях, в українських колекціях. Але якщо ми говоримо про всесвітній матеріал ангельський, то ми розуміємо, що це окрема культура. І вона в якійсь мірі може навіть скласти конкуренцію там людській культурі, гуманізму. І оцей ангельський світ, він, по суті, є багатьох рівнів. Тобто є такий, який існує виключно всередині. Ми собі маємо уяву про ангелів. І ця уява не завжди відповідає їх реальним функціям, які прописані в іконографії, в священних текстах. Але коли ти берешся аналізувати, коли ти берешся систематизувати ангелів, тут виникає дійсно багато-багато причин, щоб подумати, чому це зробити важко. Щоб взяти на себе відповідальність і в кінці кінців підійти до того свідомо. Практично 10 років я йшов до того проєкту, і 10 років ангели звертали на себе увагу. Вони підводили мене до себе, якимись знаками показували, що ти не кинеш цей проєкт, ти маєш його довести до кінця. Звісно, нічого містичного тут нема. Тут є виключно та система якихось імпульсів, якихось ознак, якихось ситуацій. Взагалі, якщо казати про цю тему, я її бачу собі не в форматі однієї виставки. Я бачу собі її в форматі такого багатогранного дослідження, такої трилогії, де спочатку ангели, друга тема – це Адам і Єва, тобто це ми з вами, це чоловік і жінка. І третя тема – це смерть, дедлайн. Такий собі триптих виставок або трилогія. І якщо говорити, скільки часу потрібно, щоб приготувати таку виставку, ну, 2 роки – це мінімум, який треба брати, а дедлайн, напевно, всі 4 буде робитися. Тому на сьогодні ми маємо дійсно великий інтерес аудиторії. На сьогодні ми маємо виставку, яка зайняла приблизно 3 роки життя нашої команди і мої особисто. На сьогодні ми маємо такий зворотній зв'язок від аудиторії, який дійсно окрилює, який зрозуміло штовхає тебе далі робити проекти, який відділяє тебе від всіх інших як куратора, який дійсно може працювати з матеріалом, який може працювати з музеєм, з простором, з експонатом. Ну і мій професійний інтерес не зупинятися, а далі робити якісь висловлювання різних тем. Ще цікавий момент. Під час роботи виставки я нащупав ще декілька тем, які мені цікаво зробити. Зокрема, арт-ботаніку або такий собі гербарій. Розказати в одному проєкті, великому проєкті, про квіти і рослини, які є символічні в історії, в історії мистецтва, в історії культури, в історії релігії. Підводячи до амурів, якщо б'ються за серце, ми побачили, там біля серця лежить троянда. Відповідно, цей символ квітки любові дає тобі імпульс подивитися на іншу квітку, яка от тут за моєю спиною. Що це за квітка? Це квітка, яка символізує чистоту. Це лілея. О, друга рослина. Третя рослина, яка тут з'являється в тих залах, маківка, яка символізує сон. І отак, власне, ця тема, напевно, і випливе колись от в цей великий проєкт. Але те, що ангели дають якийсь новий поштовх в моїй кураторській кар'єрі, і, напевно, в тому зміцненню зв'язку з аудиторією, жодного разу не було такого, щоб я читав 40 кураторських екскурсій. Ну, не було такого. Я, по суті, читав декілька екскурсій і собі займався своїми справами. А тут я практично зростаюся з тою виставкою. Я практично стаю експонатом. Не ангельським, звісно, а кураторським. Але цей експонат потрібний, я не можу її відпустити. Вона пливе далі, але я маю супроводжувати це, цю течію, цю швидкість. Скільки людей тут було? Як ця виставка виявилася потрібна як у Львові, так і в Україні? Надзвичайно цікаво. Мені важко проаналізувати зараз ті наслідки тої виставки. Мені важко сказати,
що вона змінить в музейній сфері, що вона змінить, зокрема, у Львівській картинній галереї, що вона змінить в мені, як в кураторі. Але мені дуже приємно, що вона відбулася тоді, коли ми плануємо. Що вона не відбулася через 10 років, коли матеріал вже міг бути пережований. Не пережитий, а пережований. Своєчасність таких проєктів, вона важлива. Важлива, як і вона відчувається дуже аудиторією. Аудиторія дуже чутлива. Ми іноді недооцінюємо відвідувача. Ми недооцінюємо тих людей, які творять цю виставку реально спільно з нами. Тому мовчазні музейні зали, вони перетворилися на такий простір діалогу. Тому експонати, які, як кажуть, цього століття не мали шансу іноді потрапити на стіни такої виставки, вилізли з фондів, вилізли з якихось колекцій і об'єдналися заради того, щоб розкрити тему. Тому відбувається щось особливе. І взагалі виставка як окремий жанр мене дуже цікавить. Мене дуже цікавить такі висловлювання, які дозволяють нам проговорити якісь феномени. Я щасливий з того, що все так відбулося. Я щасливий з того, що мені вдалося мої 45 реалізувати цей проєкт, і він живе вже своїм життям. Відповідно, можна багато розказувати, про кожен експонат можна розказати, про кожну тему можна додати і розказати ще багато. Чи потрібно це? Можливо, і ні. Можливо, ця виставка дійсно вже зробила те, що мало зробити. Вона зробила висловлювання великої нашої команди, величезної команди тих художників, відомих чи невідомих, щодо ангельської культури, щодо того, що вона виявляється глобальна, важлива, неосяжна. І дуже чітко і точно прохарактеризував культуролог Євген Гулевич у своєму вступному тексті до проєкту назву цього всього. Незримі світи. Ось так ми і живемо між нашим відомим, передбачуваним світом і світами, які є невідомі, незримі.